Зареєструвалось 8 команд, в кожній по 5 осіб. Суть гри полягає в тому, що командам треба вийти на вулицю, відшукати відповідні, розгадати завдання, відшукати відповідні локації, на цих локаціях отримати від координаторів шматочки пазлу, повернутися до бібліотеки, зібрати цей пазл у єдину картинку, назвати що або хто на ньому зображено. Отримавши завдання квесту, учасники рушили від бібліотеки для юнацтва на локації. Серед орієнтирів – будівля міської ради, Миколаївський палац культури та урочистих подій, кірха тощо. На кожній точці – свій координатор. Вони отримали конверти з питаннями. Вони мають знайти питання, знайти правильну відповідь і зробити селфі. Команди виконували 12 завдань в хаотичному порядку. Потрібно було давати правильні відповіді на питання і переміщуватися між локаціями. Я вважаю, що це дуже цікаво, це допомагає нам розвинутися культурно, духовно, допомагає нам згадати історію, да, зайнятися спортом додатково. Я вважаю, що це чітко, це слід організовувати складніше, і якби не гаджети інтернету, то було б в багато разів складніше. Такі заходи бібліотекарі організовують щопівроку. Я вже вдруге беру участь у цьому квесті, у минулий раз нам дуже сподобалось. Ну, ми дізнаємося багато нового, це дуже цікаво і пізнавально. Після кількох годин бігу центром міста команди повернулися до відправної точки з зібраними пазлами. Після підбиття підсумків переможці квесту отримують квитки на пейнтбол. Друга команда піде до зоопарку і третя – до кінотеатру. Безкоштовно. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.